Уперше в історії українці шляхом власного волевиявлення обрали найталановитішого. Його ім'я ще невідомо. Оголосять його одразу після вікон у фінальній частині загальнонаціональної програми «Україна має талант». За перебігом подій, як завжди, спостерігає Володимир Завадюк. Добрий вечір. А ти вже знаєш ім'я найталановитішого? Сергію, вітаю! Свято спільне! Гала-концерт головного шоу України у етері. Карколомні трюки, неочікувані сюрпризи, яскраві номери і головне суцільне хвилювання довкола. Хто він? Головний талант України допоки загадка за сімома замками. Найкращі із кращих на сцені виступають навіть ті, кого до фіналу не пустили. І зараз таланти навколо мене, вони прийшли з гримерок, і ми з ними будемо спілкуватися. І першою ми спілкуємося з Дашою. Дашо, привіт! Ти сьогодні виступала з Настою Приходько. Здійснилася твоя мрія спільними стараннями. Твої плани на майбутнє які? Ну, я думаю, мені треба вчитися. А далі? Буду звіздою. А мама що думає? Мама думає, треба вчитися все-таки. Хлопці з Артвану, дівчата сьогодні просто ваші, я бачу. І ви декілька тижнів тому, що навіть не могли продумати про фінал і навіть про гала-концерт. Сьогодні ви стоїте тут. Які враження і шанувальників? Шанувальниць побільшало? Це точно ми не могли думати про те, що ми будемо тут, але це просто фантастично. Ми знову переживаємо ці емоції. А насчет шанувальниць, я думаю, що їх побільшає. Привіт. Так, звісно, це було як сніг на голову. Шанувальниць дійсно так прибавилося, це класно. І остання українська Сьюзан Бойл – це Юлія Кувшинова. Юлю, за тебе я завжди в ремарках бачив, переживав чоловік. Він і у рядах, і за лаштунками. Зізнайся, Миколаїв, переживає? Моє місто – найкраще місто. Я вважаю, що переживаю. Всім передаю, всьому Миколаєву великий привіт, я вас люблю! Це таланти. І сьогодні краєм ока за лаштунками я почув, що у вас тепер спільний талант. Він який? Може, продемонструєте? Що це? Кристина, починай! Співаєш, танцюєш, присідаєш, приходь! Україна має талант! Це були таланти і, схоже, вони усі разом гуртуються вже до наступного сезону «Україна має талант 2». І нагадаю, голосуванню кінець. Зо дві години тому у етері СТБ завершився глядацький вибір. І зараз мені у вухо підказують, що там за лаштунками незалежні аудитори контролюють підсумки вашого голосування, щоб усе було правильно. І Україна має талант, 100% це доведено. Доведено, і зараз ми побачимо. Мільйонне навчання Артем та Ваня жадають вчитися не де інде, у Кембриджі. Мільйон на спів Миколаївка Кувшинова запише нові хіти, обіцяє вам. Мільйон на бізнес танцюристка Східна Кушнір каже, пектиме пахлаву та продаватиме на місцевих пляжах. Мільйон на дітей аніматорка Симонова допоможе обездоленим та купить квартиру, ніде жити. Мільйон на пародію міліціант Юрченко відкриє школу та буде вчити співу даїшників. Мільйон на тато. Дарка купить батькам новий будинок за містом. Мільйон на маму. Русалонька Пісклюкова обіцяє усі гроші витратити на квіти батькам. Мільйон на здиманку. Руда Олена хоче понад усе побачити руду Аллу. Мільйон на шоу «Діва Урсула» піде містами України з концертом. Мільйон на спорт. Вони поїдуть за кордон перемагати. Їх 10. Вони усі жадають отримати мільйон. Не перемикайтеся, тому що вже за лічені хвилини у етері СТБ продовження цього геніального, феноменального шоу України. І зараз Олександр Рибак вже тут. Він готується до виступу, підбадьорює учасників там за колісами та готується перетворити гала-концерт на казку. Не перемикайтеся. Сергію. Володимир Завадюк нас повідомив про хвилини нестерпного очікування 10 потенційних мільйонерів. Переможе з-поміж них тільки один.